Твоєму покаянні з глибини душі взиваючи. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, зі святом всіх, миру, добра. О, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь, хай Бог береже, благословляє, охороняє миром, любов'ю, достатком. Приносять на освячення саме в цей день різне зілля. От ми бачите навіть в руках та лікарські трави, так які і в молитві читається, щоб вони використовувались на зцілення, на оздоровлення. І ми отримали певні плоди. Тому що сьогодні освячували і плоди, і мед, і мак.